Путін пригрозив реакцію у відповідь там на те, що сталося з Керченським мостом. А якою може бути ця відповідь? Політичною, це військовий якийсь аспект, наприклад, там вихід Росії з зернової угоди, це вже також відповідь і реакція на підрив Керченського мосту? Ну, мені здається, що після 17 місяців війни будь-яка відповідь для нас вже очевидна. Росія використовує в цій війні, по-перше, всю конвенційну зброю. Все, що вона могла, вона вже сьогодні використовує. Давайте на цьому наголосимо. Додатково вони обстрілюють крилатими ракетами, вони обстрілюють, продовжують обстрілювати цивільне населення в повному обсязі. Тобто вони скоюють відповідно юридично зафіксовані терористичні акти. Це на відміну, до речі, від того, що відбувається на тому ж незаконному об'єкті під назвою Керченський міст. Тому що все, що там відбувається, це не є юрисдикцією Росії, це не є юридичним об'єктом. І тому все, що там відбувається, абсолютно не має сенсу з юридичної точки зору. А от Росія наносить, в принципі, свідомо удари по цивільному населенню. Це є терористичні методи ведення війни. Тобто Росія все це вже використовує. Друга складова. Щодо зернової угоди. Ні, це трошки інше питання. До цього Росія готувалась. Вона використовувала зернову угоду взагалі як елемент шантажу для того, щоб впливати на країни глобального півдня, для того, щоб розказувати, що дивіться, це тільки з мотивів Російської Федерації глобальний південь, ну там чи низка країн там Африки, Близького Сходу можуть отримувати зерно. Якби не Росія, то в них був би голод, як такий, і так далі. Вони хотіли через зернову угоду отримати послабшення. Дивіться, не виконуючи ключові засадничі речі щодо того, чому на них наклали санкції, але за рахунок саме шантажу через зернову угоду, вони хотіли отримати послабшення низки санкцій, особливо щодо певних банків, які мали відношення до системи СВІФ, чи навпаки, їх було відтуди звідти відключено, і так далі. Тобто вони хотіли вирішити свої конкретні санкційні, антисанкційні наміри. Третя складова, безумовно, з урахуванням того, що зернова угода мала закінчитися 17 липня, вона закінчилась, да? В цей же час пан Ердоган, який набагато більш активно став коментувати все, що відбувається в регіоні, в Чорноморській акваторії, перехоплюючи ініціативу від Росії до Туреччини, безумовно, для того, щоб принизити, на мій погляд, представників Турції, принизити ООН, довести ще раз світу, що ООН не є фундаментальною суб'єктною організацією, Путін пішов на цей крок, який щодо зернової угоди. Це більш глибока гра мається на увазі. Щодо Кримського мосту, щодо наслідків, на мій погляд, буде все те ж саме, що ми вже з вами неодноразово бачили, тобто певні обстріли, нічні обстріли наших міст і так далі, тому подібне. Така брутальна риторика щодо того, що дивіться, це вже ескалація. Це вже практично ми підходимо до ядерної війни, ядерної зими і так далі. Але ми з вами це вже чуємо 17 місяців. Тому мені здається, що все настільки очевидно, що немає сенсу проговорювати, що там Путін може використати чи не може використати. Інше питання в тому, що Путін абсолютно, і от по заявам щодо Кримського мосту, щодо того, що ми його не використовували, він це говорить, ми його не використовували для підвозу військової техніки, хоча це фіксується щодня в величезних обсягах, це говорить, що Путін абсолютно ірраціональна людина, абсолютно не розуміє, що відбувається, абсолютно фейковий президент, ну, тобто такий президент, який постійно бреше, думаючи, раніше це спрацьовувало до початку повномасштабного вторгнення, і навіть перші дві третини війни це спрацьовувало. Сьогодні це не спрацювало, а Путін не може змінитись. І тому я ключовий висновок. Навіть після вчорашніх подій в Криму, очевидно, що з Путіним немає про що говорити, тому що людина абсолютно не є адекватно спрямованою. Ну і тут ще питання, чи готовий Путін і говорити, і чи дає він такий сигнал, та це також важливий момент. Чи помічаєте такі сигнали, в тому числі через такі заяви погроз чергових? Заяви погроз – це пропагандистський елемент, це типу, вони звично так роблять, з одного боку вони погрожують постійно, максимально брутально це роблять, це вони робили і до війни, і це, до речі, дозволяло Росії домінувати певним чином у зовнішній політиці. Ви пам'ятаєте всі ці погрози, які так чи інакше приводили до того, що наші партнери, сьогоднішні партнери, тоді говорили, добре, треба враховувати інтереси Російської Федерації, треба йти їм на зустріч, навіть попри те, що вони порушують ті чи інші міжнародні закони, конвенції і так далі. Сьогодні паралельно Росія продовжує цю свою брутальну зовнішню політику, яка має вже набагато менший вплив. Ну, тобто люди на це вже не так реагують, як це було до війни, чи, знову ж таки, говорю, під час двох третин цієї війни. З іншого боку, Росія постійно, дивіться, постійно говорить там чи напряму,
устами того ж Лаврова, Піскова чи навіть Путіна, чи через таких дивних посередників там з інших країн, говорить про те, що необхідно переходити до дипломатично-політичного врегулювання конфлікту. Вони так і говорять, це якийсь начебто конфлікт в Україні. Давайте про щось там говорити, треба негайно зупинити вогонь, треба негайно сідати за стіл переговорів і так далі. Так, безумовно, такі сигнали є, і безумовно, Росія в цьому максимально зацікавлена. Чому? І тут пояснюю. Тому що для Росії сьогодні головне завдання – це знизити, суттєво знизити інтенсивність вогню, перше. Друге – залишитись там, де вони знаходяться, тобто по новій лінії розмежування. Безумовно, вони не мають ресурсу для продовження великої інтенсивності війни як такої. Безумовно, вони не мають ресурсу тягнути цю війну там рік, два, три, чотири. Це очевидно. Безумовно, вони сьогодні зацікавлені, щоб знову ж таки перейти у цей формат, легендарний формат мінських домовленостей, коли вони поступово відійдуть від страху, який сьогодні вони почувають, да, тому що розуміють, що війна йде абсолютно не по їх сценарію, і перейти от в такі поступово в класичну російську наглість. Тобто вони почнуть про щось говорити, а поступово будуть казати, ні, ми хочемо, щоб ви нам це віддали, це наші території, ви маєте їх визнати і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, такі сигнали є, і, безумовно, Путін хоче про це говорити, тому що, ще раз підкреслюю, він свідомий того, що якщо от такого типу інтенсивності війна буде продовжуватись, то Росія її програє обов'язково. Як би ми сьогодні про це не казали, що нам тяжко, так, тяжко, що нам не вистачає певних ресурсів, так, не вистачає, що військово-промислові комплекси і Європи, і Штатів, і наш не готовий до такого обсягу, його треба перебудовувати, так, не готовий, його треба перебудовувати, його перебудовують. А ви ще не відмовилися від версії, одна з версій, яку ви озвучували, що міст могли підірвати саме російські сили? Безумовно, дивіться, давайте ж дивитись на Росію правильно. Це не є раціональна країна, яка логістично і логічно мислить. Тобто вони можуть ситуативно, дивіться, що вони отримають, якщо вони скоїли невеличкі. Чому я кажу, що могли вони це зробити? Тому що обсяг руйнувань недостатньо значний для вирішення певних стратегічних завдань. Яке для нас стратегічне завдання? Перерізати, перш за все, залізничні колії, тому що саме постачання боєприпасів, саме постачання ракет, додаткових живої сили йде через залізничні колії, не через автомобільні комунікації. І, безумовно, для того, щоб це все перервати, от це було б дійсно важливо і суттєво впливало б на логістику окупаційного угрупування. Тому обсяг маленький, незначний, він дозволяє Росії вирішити декілька питань. Наступних. Перше. Російська Федерація, мається на увазі, коли вона це зробила, Російська Федерація може перекинути людей, ви ж знаєте, оцей концепція живого щита, ну, тобто перекинути, щоб люди їхали по всій окупованій території, так званий сухопутний коридор. Ви розумієте, цивільне населення поступово там, де зона бойових дій, їздить, і Росія буде тоді що робити? Вона буде тоді кричати постійно, дивіться, там цивільне населення, дивіться, там громадяни Росії, Україна атакує окуповані території, але ж там цивільне населення. Ну, тобто, живий коридор розтягнути не тільки на Кримський півострів, да, а розтягнути на всю окуповану територію. Ціль. Можливо це зробити? Безумовно. Вважаючи на те, що сам Путін заявляв неодноразово, що ми вміємо воювати, коли жінки і діти стоять впереді. Друга складова, і вони сьогодні це вже демонструють. Вчора, сьогодні вони говорять, що Україна скоює терористичні акти. Це порядок денний, терористичний акт. Ну, я маю на увазі інформаційно, щоб масштабувати. Дивіться, Україна користується терористичними методами ведення війни. Безумовно, світ це не визнає. Сьогодні набагато більш радикальніше, тому що концепції тероризму не може існувати, коли ми говоримо про територію, яка є українською і є незаконний об'єкт. Це очевидно. І всі, хто пересікає через цей незаконний об'єкт на окуповану територію, заїжджають. Безумовно, ці люди свідомі того, що вони скоюють, знову ж таки, злочин як такий. Але розповідати слово теракт. Третя складова, безумовно, це треба оці всі, скажімо так, очевидні, ну, щодо репутації того ж Путіна після Пригожинського невдалого навіть мятежа, для того, щоб все це перебити, треба показати, дивіться, який потужний Путін, дивіться, що Путін робить і так далі, тому подібне. Давайте, ну, будемо якось цього Путіна захищати. Ну, мається на увазі перебити оцими темами, дивіться, Росію атакують, терористичні акти створюють, давайте захищати концепцію Путіна щодо того, що треба підніматись всім на цю війну як таку. Михайло Подоляк з нами на зв'язочку. Сподіваюся, зараз зв'язочок стане кращим, тому що в контексті того, ну, що ви кажете, що Україна така є зараз інтенсивність бойових дій, в тому числі, що Росії саме вигідно таке певне замороження конфлікту, то, як вони це називають, та, тобто війни. Знаєте, тут от, наприклад, коли з'явився на російському телебаченні державному там сюжет про те, що в Росії збільшують виробництво дронів «Ланцет», наприклад,
та? І це в Україні посилилась також дискусія. А щодо того, нехай там вони брешуть чи прикрашають історію, що в них там скоро буде мільйон дронів. Нехай цих дронів буде менше, але тим не менш виробництво вони займаються. Ці всі деталі, в тому числі західного виробництва, отримують якимось чином. А чи не пасе тут задніх Україна? Що ви можете сказати на критику української влади, яка нині от довкола цих дронів, наприклад, відбувається? Чи зараз Україна робить все для того, щоб посилювати себе на фронті? Не все ж залежить тільки від західних партнерів, до прикладу. Ви абсолютно праві. Україна має робити більше. Цим опікується, до речі, щодо дронів, опікується Міністерство цифровізації, Міністерство економіки і, відповідно, Міністерство оборони має бути більш активним в цьому. Ви абсолютно праві. Нам не вистачає виробництва дронів. Я маю на увазі повітряних дронів, тому що щодо, наприклад, дронів підводних, надводних, там треба набагато менші масштаби, ну, з точки зору, що це за дрони і так далі. З цим Україна справляється, з цим Україна є піонером в цій галузі. Але щодо повітряних дронів, безумовно, треба збільшувати, треба зменшувати певні негаразди щодо перетину кордонів, як таких. І сьогодні цим займаємось. І Офіс Президента активно цим займається. Будемо втручатись. Тільки не гіпертрував те, що показує Російська Федерація. Вони багато говорять про те, що в них там будуть мільйони всього, в тому числі мільйони калібрів, мільйони балістичних ракет, мільйони снарядів. Вони там будуть просто завалювати нас всім цим. Ні, це ж Російська Федерація. Це треба все мінусувати, там ділити на 10 чи навіть на 100. Але між тим ви абсолютно праві. Росія свідома того, що ця війна є війною супертехнологічною, і дрон це один з найкращих інструментів в цій війні. Він вирішує всі практично завдання, і розвідка, і удар. Арні дрони атакують і знищують техніку, і контрбатарейку ведуть активно, і так далі. І безумовно, для того, щоб ефективно воювати, нам потрібні паритети. От щодо дронів, то цей паритет, до речі, можна робити якраз таки через спроможності самої України. Не стільки чекати допомогу наших західних партнерів, і тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Західні партнери – це перш за все дальнобійні ракети, це перш за все авіаційний компонент, якого нам сьогодні явно не вистачає, чи це перш за все засоби для розмінування, масштабного розмінування. Відповідні ракети нам для цього потрібні. Це перш за все бронетехніка, ну, її має бути набагато більше. Але от все, що такі інструменти достатньо ефективні, як дрони, це треба збільшувати виробництво. І ми сьогодні це все аналізуємо і будемо шукати можливості зменшити бюрократичний тиск на виробників і в Україні, і ті, хто постачає сюди додаткові частини там західного виробництва. До речі, третє питання, яке ви піднімаєте, це все ж таки, чому Росія примудряється обходити іноземні міжнародні санкції і отримати від іноземних партнерів ті чи інші складові для виробництва дронів. Тому що там вже не тільки запчастини, які мають походження азійське, правильно? Там є і частини, які мають походження європейське, там, чи американське і так далі. Оцим теж треба займатися, і ми цим теж займаємось. Якщо ви можете за 30 секунд буквально сказати, а скажіть, а повне руйнування, от максимальне Керченського мосту, це ознака вже остаточної перемоги України? Для цього потрібна політична воля чи військова спроможність? Для цього потрібно тільки чітке розуміння, коли це зробити. Тобто спроможності і військові, і політичні у нас є. Ну, тобто політична воля точно є, військові спроможності вже точно є. Але питання в тому, що все має бути раціонально. Підходимо. Це ж не перемога. Ви пересікли, ви знищили Керченський міст. Це суттєво обмежує постачання додаткового резерву для Російської Федерації. Але Російську Федерацію треба підтиснути на всіх окупованих територіях.